У передмісті Лос-Анджелеса забрів дикий чорний ведмідь. Півтори години хижак гуляв по подвір'ях місцевих мешканців, вільно перелазячи через паркани, доки поліцейські не вистрелили у нього транквілізатором. Коли мандрівник заснув, його відвезли назад до лісу. Це далеко не перший ведмідь, який завітав до житлових кварталів. Поліцейські кажуть, що хижаків приваблює запах їжі і фрукти у садах. Особливо їм подобаються авокадо.